Позаду мене знаходиться будинок культури села Ведмежовушко. Саме сюди прийшла громада, аби послухати свою очільницю та депутатів різних рівнів. Послухати і дізнатись, коли нарешті будуть відремонтовані та освітлені їхні вулиці, які прибутки та видатки цьогорічного і минулорічного бюджету. Приміщення місцевого клубу заповнено вщент, чимало людей стоять у проходах. Останній схід села тут відбувався 2015-го. На порядку денному – звіти сільського голови та депутатів різних рівнів. Запросили і очільників райдержадміністрації та райради. Організатором зібрання виступили місцеві активісти. Все залежить від громади. Як вирішить громада, от так далі буде розвиватись село. Ви знаєте прекрасно, що село запущене, немає доріг. Сьогодні все залежить від громади. Як скаже громада, так далі буде розвиватись село. Далі слово надають очільниці громади Павліні Роздай-Біді. Очільниця звітує про перевиконання бюджету і економне використання грошей, про встановлення зупинок по 22 тисячі гривень кожна. Людей цікавить, коли буде наведено в селі лад. Так нині виглядає центральна вулиця Ведмежого Вушка, будівлі з розтрощеними вікнами і хащі навколо. Крім того, звучать нарікання на погані дороги та відсутність освітлення. Звіт очільниці громади аналізує голова Вінницької райради. Наприклад, фраза була, що у нас було заплановано 37 тисяч на благоустрій, а потратили тільки 12. 30, це означає, на 34% виконали. Це значить, ну, ми хотіли купити на 37, а купили тільки на 12. Розумієте? Сільський голова тут сказав, що бюджет ваш виконаний і перевиконання складає 455 тисяч. Значить, куди ці 455 тисяч вирішили ваші депутати? Серед минулорічних витрат очільниця громади озвучила і допомогу малозабезпеченим родинам. Мати одиначка Тетяна Руденко про такі виплати тут чує вперше. Скажіть, будь ласка, я хочу запитатися. Ви, от я чула таке, що малозабезпечені сім'ї отримували по 500 гривень. А де тоді мої? Чого я їх не отримувала? Тому що ви не писали заяву, не звертались. Зачепили на зібранні питання надходжень з держбюджету. Наприкінці минулого року до Ведмежовушківської громади надійшло понад 700 тисяч гривень субвенції. Більшу її частину повернуто назад, не встигли освоїти. Такі ж кошти надійшли в Вірківку. Сільська голова встигла зробити і положити асфальт. Їй сказали, у нас є 3 дні, якщо ти спієш за 3 дні зробити це все другий раз, ми тобі опять дамо кошти і ти положиш асфальт. Вона спіла ці кошти освоїти. Я отак от їй говорю, сільської голові і пісня. Чому здесь така ситуація? Мені непонятно. Ми ці кошти перекинули на школу, ми купили за ці кошти. Єдине, що тільки інтерактивну дошку. Звітували цього дня і місцеві депутати. З 14-ти зголосився один. Іван Шевчук каже, за свою роботу нічого не отримує. За що робити? Оля, хорошо, вибрали ви нас. Ти мені скажи одне, як робити? Що, може нам хоч копійку хто дав? Яким видасться 2018 рік, очільниця громади пообіцяла прозвітувати по його закінченні. Наразі відомо, що у 2018-му у Ведмежовушківській громаді на утримання сільської ради заплановано 70% бюджетних грошей, решта – на благоустрій, септо дороги, освітлення, вивезення сміття. Ольга Орел, Володимир Черніков, ТНВ.